Сьогодні в Росії стартує так званий референдум за поправки до Конституції. Голосування триватимуть цілий тиждень до 1 липня. І якщо за результатами опитування буде оголошено, що росіяни підтримують запропоновані зміни, це дозволить Путіну обнулити свої попередні президентські терміни і керувати країною до 2036 року, коли йому буде вже 84. Дивлячись на масштаби підготовки до референдуму, влада впевнена, що підсумкові цифри будуть красномовними. Действительно, поправки эти уже фактически вступили в силу, и Путину нужно сейчас, это не я думаю лично, ему нужно некое формальное одобрение, вот его обнуление его сроков и фактически его бессрочному, возможности для бессрочного правления фактически в России, или, по крайней мере, для пожизненного. Але яким чином у Кремлі досягатимуть бажаних цілей – батогом чи пряником? І те, і інше. Експерти кажуть, на цьому так званому референдумі застосовують методики усіх попередніх виборів, адже вони були дієві. То чому ж відмовлятися? Росіян мотивують прийти на дільниці найрізноманітнішими способами. Бюджетників змушують агітувати серед своїх рідних і друзів. А тих, хто вагається, заманюють вікторинами і розіграшами, у яких можна виграти смартфони, автомобіль чи навіть квартиру. Усі, хто прийдуть на голосування, зможуть отримати подарунки і без участі в лотереї. За інформацією видання «Медуза», виборчі комісії в усіх регіонах даруватимуть голосуючим квитки на концерти, брендовані бейджики, футболки та куртки. А ще усім, хто проголосує, вручить санітарний набір. Дрібничка, але ж безкоштовно, а значить приємно. Тих, на кого прянички у вигляді халяви не подіють, змусять силою, а точніше страхом. Страхом втратити роботу. Як пише російська служба BBC, в Росії мобілізують бюджетників на участь в електронному голосуванні. В Москві, прежде всего, ще, наскільки я знаю, в Нижньому Новгороді будуть онлайн, не везде отнюдь. Но, конечно, задача російських властей зараз загнати, що називається, на вибори, заставити, побудити как можно большее количество людей голосовать. И в ситуации эпидемии, да, они хотят использовать в том числе и вот этот инструмент онлайн-голосования. А в регіонах ще й придумали спеціальний додаток, який дозволить проконтролювати явку бюджетників з найбільших держпідприємств. За даними ЗМІ, на одному з сайтів, який ніхто й не приховує, керівники підприємств мали заздалегідь завантажити списки працівників і привласнити кожному індивідуальний QR-код. У тиждень всенародного голосування ці QR-коди будуть сканувати на виборчих дільницях спеціальні люди під приводом проведення вже згаданих вікторин чи конкурсів. І таким чином вони будуть збирати дані про явку. Ну тут зрозуміло, як стадо на вибори заженуть. Але де ж гарантія, що бюджетники проголосують так, як треба? Як показують практики, наприклад, виборів в Мосгордуму, це онлайн-голосування, воно взагалі ще, ну, тобто, офлайн-голосування теж в Росії легко фальсифікується, а онлайн-голосування називається взагалі проще простого підтасувати. І тому, я думаю, дуже багато буде вот реальних онлайн-вбросов. Тобто цей інструмент буде використаний, прежде всего, для того, щоб обезпечити як можна більш високу явку, як можна більш високу підтримку цих достатньо непопулярних в країні поправок. Але невже онлайн-голосування справді настільки легко підтасувати? Видання The Bell пише, що розробником платформи, яка використовувалась на виборах у Московську міську думу у 2019 році, був стартап лабораторії Касперського під назвою Polis. Технологічно платформа на московських виборах начебто спрацювала успішно. Але при підрахунку онлайн-голосування провладні кандидати все одно отримали аномально високий відсоток. Експерти в мережі кажуть, що якою б досконалою не була програма і система, не можна забувати про людський фактор. Цілком буквально. Чим більше ви зареєструєте фіктивних виборців на реальні номери мобільних телефонів, тим більше у вас буде потрібних вам голосів. Однак експерти вважають, що навряд цього разу будуть заморочуватись з адмінресурсами. Мовляв, вже точно знайшли можливість, як втручатись у систему. Вообще фальсифицировать это голосование будет очень просто, потому что там не предусмотрено вообще даже такого примитивного формального механизма контроля, который есть на выборах. То есть там даже, по сути, наблюдателей-то не будет. Вообще это все как бы, ну, чисто такая показуха в советском стиле, не более того.
Але ж поправки справді непопулярні. Що якщо люди прийдуть, але проголосують проти? Адже на будь-яких виборах відсутність опозиційних голосів в урнах суттєво полегшує владі життя. Вони просто відкриють урну, побачать всюди, ну нехай 80% за себе, оголосять про це і сперечатися з ними складно. Чи краще все ж таки ускладнити їм життя і таки прийти? Действительно, это не популярные поправки, и при честном голосовании они бы провалились. Но голосового какого-то абсолютного перевеса противников поправки, я думаю, нет. И поэтому фальсифицировать их будет не так сложно, тем более еще есть такой момент. Многие, если не большинство противников поправок, не придут. Почему они не придут? Потому что они знают, что результаты будут все равно сфальсифицированы. Зачем, собственно, участвовать? Хотя есть и другое мнение. Есть мнение того, что нужно как можно больше прийти людям, которые против этих поправок, чтобы осложнить фальсификаторам жизнь, им тогда будет сложнее. Но мне тут трудно судить, кто прав. А зрештою, знаєте, якими б не були результати голосування, в Кремлі вже давно визначились. Ця музика буде грати вічно. І байдуже на голосування, поправки і на людей, незгідних з таким розкладом. Бо, як каже глава Держдуми Російської Федерації, після Путіна буде Путін.